головнокомандуючий Збройними силами, начальник Генерального штабу тоді, що був прямий блін. Треба було відмовлятися від підписання. Треба було далі інші умови просто виставляти, да, не продаватися, не про, скажімо, не прочавлюватися під тиском. Ну, да. В нас же ж зараз порядок денний 21-го року, а не 14-го. Так, тобто я розумію, що там є певна провина, денний, за яку, да, можливо, є певні претензії до 5-го президента. Що робити зараз з Мінську, враховуючи те, що всі строки, які там прописані, вже давним-давно сплили. Скільки порушень було? Скільки паспортів роздано в Ордло, що можна використати як наш козир у всіх майданчиках міжнародних? Та все, ну, все використовується. Так, просто наскільки всі ці елементи можна зібрати в одну купу і вийти з вже конкретної ініціативи 21-го року президента 2.0, як він там, прес-конференція називалася, так? А з ініціативою взагалі змінити Мінські угоди або поміняти, як ви кажете. У мене відчуття, що ми в різних світах знаходимося. У мене теж. І я, да, моє почетний обов'язок виступати понтіфіком, наводіть мости, скажімо. Давайте. Так, да, розумієте? Все відбувається. Останнє засідання тристоронньої контактної групи, економічна підгрупа дискутує, звинувачує Російську Федерацію і ставить питання про те, про передання собственної власності зараз квартир і так далі, які вони. Паспортизація, спроба провести вибори в Держдуму, залучити там цей відсоток громадян. МЗС готує відповідні заяви. Це готується на зустріч Байдена і Путіна в координації з нами. Це, ну, по всіх міжнародних площадках на ОБСЄ щочетверга на вищому рівні це зазначається послом України, послам Сполучених Штатів і інших країн. Ведеться величезна дипломатична робота, яка президент на прес-конференції вчора визнав повзучу анексію як таку. Він каже, що це перший крок до анексії, і це політична оцінка президента. Ну, я не знаю, які ще натяки потрібні, щоб зрозуміти, що ми це, а, розуміємо, б, протидіємо цьому. Але не можемо, і це є частиною, робити нічого, що не в рамках Мінських угод, правильно? Чому це ми не можемо зробити? Тому що ми маємо виконувати Мінські угоди. На цьому будуть ґрунтуватися наші угоди, зустрічі в нормандській зустрічі. Дивіться, рубльова зона, яка працює там з вересня 2015 року, роздача паспортів, елементи собственності, вони змушують навіть країни, які симпатіками Росії є, або утримуються, не хочуться сварити з Росії, змушують визнавати те, що в западній політології називається ефективний контроль. Тобто визнається контроль Російської Федерації над окупованими територіями. Частина визнає окупацію, частина, ну, змушена завдяки таким діям Росії визнавати ефективний контроль. Як ви думаєте, чию позицію це підважує, а яку посилює? Ну, звісно, що російська позиція підважена. Я був з Кравчуком на засіданні Ради безпеки ООН в відеоконференції в лютому місяці. І там, ну, навіть країни, від яких важко було чекати визначеної позиції щодо окупації. Ну, там, наприклад, Казахстан, В'єтнам і так далі, вони визнали, що, ну, да, ребята, ви вибачаєте, але є ефективний контроль. І більшість голосів, більшість країн світу визнали, що Росія окупує або здійснює ефективний контроль над територіями. І це от складна нищівна дипломатична поразка Росії і заведення її в більш складну ситуацію. Ми готуємо ряд послідовних кроків. До жовтня все з'ясується. До жовтня має вирішитися наступне питання. Можливо, зустріч Байдена з Путіним, зустріч Зеленського з Путіним, можливо. Заміна канцлера ФРН. Меркель уходить, епоха уходить. До жовтня? Да. Байден же з Путіним в червні зустрінеться. Ну, це до жовтня. Ситуація з Північним потоком має визначитися і закінчитися російське навчання або відведенням військ, або якимось іншим сценарієм, і вибори в Держдуму Російської Федерації. В жовтні буде геть зовсім політична ситуація навколо Мінських угод, нормандського формату, взагалі ситуація в Європі, з архітектурою безпеки в Європі. І це все, всі це розуміють, всі до цього готуються. Пан Ярослав питає, чи є план. План є. Чи ми можемо його оприлюднити? Ну, хто ж оприлюднює плани напередодні складної шахової гри? Не оприлюднюємо, звісно. Я можу там натяки роздати або зазначити певні позиції для того, щоб зрозуміли, що він є, і ми виходимо знову. Цей план скоординований з нашими партнерами, насамперед з адміністрацією Байдена нову. Іде дуже складна гра, і ми повністю віддаємо собі раду відносно того, що відбувається.